Неизвестные избили съемочную группу «Радио Свобода» возле аэропорта Киев вечером во вторник. Об этом сообщает журналист Михаил Ткач в Facebook. Только что у VIP-терминала аэропорта Киев люди, которые постоянно охраняют прилеты и вылеты Виктора Медведчука, люди в масках и балаклавах препятствовали нашей законной журналистской деятельности, написал он. Михаил Ткач рассказал, что били локтями, толкали, делали подножки, у оператора дважды выбили камеру из рук. Кроме того, нападавшие заблокировали автосъемочной группы с регистратором, чтобы помешать снять прилет самолета Виктора Медведчука из России, отметил журналист. Мы представляем «Радио Свобода», программа «Схема. Восьмое посвящение». Отлично. А мы гуляем. Мы выполняем свои службовые обовязки. Мы представники СМИ. Відійдіть, будь ласка. Не толкайтесь, парни. Миша! Что это за бур? Ой, что вы делаете? Ногу! Відійдіть до оператора! Що ви робите? Ви мене по голові вдарили! Не бійте по камері, я сказав! Не забрали камеру, Міша! Камеру поверніть! Що ви робите? Відійдіть від мене! Все, Міша, забрав. Хто ви такі, представтеся? Чому ви чіпаєте оператор? Відійдіть від мене! Дивіться, що... Тихо! Відійдіть від мене! Не штовхайте мене! Та я прямо... Відійдіть від мене! Навіщо ви це робите? Руку! Добрий день! Радіо Свобода, програма «Схема». Це на нас, чекайте, дивіться. Воно охорони, чекайте. Ці люди перешкоджають журналістські діяльності наші. Ви поліцейські? Це вам не перешкоджає. Ви поліцейські? Можна посвідчення? Будь ласка, зупиніть перешкоджання журналістській роботі. Будь ласка, ось моє посвідчення. Я вас дуже прошу, чому ця людина в масці? Хто вони? Це підшлемник. Це балаклава. Це підшлемник. Хто вони? Люди в масках. Людина в масці, хто він? Це підшлемник. А не маска. Будь ласка, не перешкоджайте журналістській діяльності. Це по-вашому нормальна поведінка, шановний поліцейський. До вас застосовувалися.